Слава Україні! Нещодавно я познайомилася з творчістю сучасних фантастів китайського походження, прочитавши по 3 оповідання у кожного автора. Твори обирала за цікавою назвою і одним оком поглядала також на премії. І зараз розповім, що з цього вийшло. Почнемо з Кена Лю, автора, з яким українські читачі можуть знайомитися рідною мовою. Маємо вже дві його збірки – «Паперовий звіринець» і «Прихована дівчина». Кен Лю народився в Китаї і переїхав до США, коли йому було 11 років. Після коледжу працював програмістом, а пізніше вивчився на юриста. Лю є автором короткої фантастичної прози та романів у жанрі епічного фентезі. Він також перекладає на англійську фантастичні твори китайських авторів. Зокрема, Лю Цисіня, автора трилогії «Пам'ять про минуле землі», і Ся Т'я, про яку сьогодні теж поговоримо. Отже, у Кена Лю я обрала 3 оповідання – «Примарні дні та думки й молитви» зі збірки «Прихована дівчина» і «Паперовий звіринець» з одноіменної збірки. Початок «Примарних днів» інтригує. Перша сцена відбувається під час уроку, на якому учні змушені сидіти у скафандрах із підігрівом, а вчителька натомість не має ніякої потреби одягати шолом. А все тому, що вчителька з землі, а діти були вирощені на цій планеті штучно із використанням генів місцевої флори та фауни. Але далі історія заглядає в далеке земне минуле, до інших героїв, і лише наприкінці вирулює на персонажів і конфлікт з першої сцени, через що я почувалася трошки обдуреною. Думки й молитви теж використовує трохи завелику кількість персонажів, але працює краще, бо їх усіх об'єднала одна трагедія – смерть молодої дівчини під час стрілянини на концерті. Технології, які тут обговорюються, дуже близькі до того, що ми вже маємо. Алгоритми і фільтри, які показують тільки те, що ми хочемо бачити. Втім, закінчення історії мене розізлило, бо нехай і устами персонажа, та все ж автор говорить, що особисті трагедії повинні залишатися особистими, та не варто їх виносити на загал. І нарешті «Паперовий звіринець». Це оповідання отримало Hugo, Nebula та World Fantasy Award. І це справді хороша історія, хоча він не дуже фантастична. Матір головного героя погано знає та слабко розуміє англійську. А сам він не бажає продовжувати вчити китайську. Натомість активно вливається в американське суспільство та віддаляється від матері, так і не давши їй розповісти свою історію. А дарма. У підсумку, Кен Лю здався мені автором, який приділяє багато уваги зв'язку поколінь і збереженню традицій. Але рідко пропонує якісь цікаві рішення чи роздуми про проблеми, які розглядає. Читатиму його ще тільки, якщо мені рекомендуватимуть якісь конкретні оповідання. Далі в нас автор, якого тільки планували видавати в Україні. А втім, знаю, що серед українських любителів фантастики точно є ті, хто вже встигли познайомитися з його творчістю. Мова про Теда Чана. Тед Чан – американський автор китайського походження, народився у США. В університеті вивчав комп'ютерні науки і працює технічним письменником. Його оповідання неодноразово відзначалися преміями Hugo, Nebula та Locus. Творчість Чана сподобалася й німецьким читачам. Збірку його оповідань відзначили премією імені Курда Ласвіца. У Теда Чана я обрала оповідання «The Merchant and the Alchemist's Gate» і повісті «A Story of Your Life» та «The Life Cycle of Software Objects». «The Merchant and the Alchemist's Gate» розповідає про торговця в середньовічному Багдаді, що заходить у нову крамницю, власник якої виявляється алхіміком. Той переказує торговцю історії людей, які вже встигли побувати в його крамниці, і торговець зважується скористатися його послугами. Оповідання вміло використовує прийом історії всередині історії, однак воно задумувалося і написане як казка, а тому видається, що його автором міг би бути хто завгодно. «Story of Your Life» – це та сама історія, на основі якої був написаний сценарій фільму «Прибуття» Дені Вільньова. Коротка повість пропонує більше деталей і має трохи інший фокус. Втім, місцями тут забагато лінгвістичних пояснень, які гальмують оповідь. Але ще це той випадок, коли фільм запропонував унікальне зображення прибульців, яке текст просто не передає. Тому я б радила пробувати дивитися фільм, а тоді вже звертатися до тексту. Ну і, звичайно, запропонований автором сюжетний поворот справді унікальний. Повість «The Life Cycle of Software Objects» має дуже класне і життєве представлення одного з головних персонажів – дівчини Ани, що намагається увійти в IT. Її захоплення зовсім інші, і раніше вона доглядала за тваринами в зоопарку, але той закрили, і Анна мусить шукати роботу там, де вона є. Тож Анна потрапляє у стартап, який займається розробкою цифрових улюбленців. Компанія переживає злети і падіння, але врешті життя Анни виявляється надто міцно прив'язаним до її підопічних. Повість ставить багато питань про права цифрових сутностей та їхні відмінності від людей. Найбільше мені сподобалося два припущення. Перше – про те, що, можливо, люди не здатні створити штучний інтелект, який перевищує людський. І друге – про те, що досвід не лише найкращий у житті вчитель, але й єдиний можливий. У підсумку, Тед Чан здався мені автором, якого цікавить багато різних речей, і який не боїться пропонувати різні, однаково добре обґрунтовані варіанти відповідей на одні й ті ж питання. Думаю, що серед його робіт мені ще щось може сподобатися. До речі, як додивитися відео, напишіть в коментарях, хто з авторів зацікавив вас найбільше.
А тепер розповім про китайську письменницю Ся Тя. Авторка народилася та проживає в Китаї, пише китайською. Частину її оповідань перекладав на англійську Кен Лю, про якого розповідала на початку відео. Ся Тя має ступінь доктора наук з порівняльного літературознавства і викладає в університеті. Для знайомства я обрала оповідання «A Hundred Ghosts Parade Tonight», «The Psychology Game» і «TikTok». «A Hundred Ghosts Parade Tonight» починається як фантазійна історія і має атмосферу схожу до книги «Кладовище» Ніла Геймана. Головний герой – єдина жива людина на вулиці, населеній привидами. Однак усе йде до більш похмурого закінчення, і щось у цій історії трохи нагадує про перший сезон серіалу «Westworld». «The Psychology Game» тільки трохи нагадує оповідання і більше скидається на есе на тему того, чи може штучний інтелект бути хорошим психотерапевтом. Але замість дати відповіді на це питання, оповідання відповідає на дещо інше. І нарешті TikTok. Попри назву, історія ніяк не пов'язана з відомою соціальною мережею, а натомість має справу зі снами. Створення снів – це робота, яку виконують окремі люди, а інші, щоб бачити якісні сни, мусять за них платити. Оповідання динамічне і цікаво розкриває запропоновану ідею. Оповідання Ся Тя були досить різноплановими, тому думаю, що намагатимуся читати авторку ще. Минулого року в перекладі на англійську якраз вийшла її збірка «A Summer Beyond Your Reach». Крім того, її твори перекладалися також на польську, чеську, німецьку, італійську та японську мови. Ну що ж, не забудьте розповісти в коментарях, хто з авторів зацікавив вас найбільше і чим. А у мене все, усім гарного читання!